Мова чарівна моя, не мовчи. Мово веселим струмочком біжи і об'єднай всі джерельця малі. Про Україну усім розкажи, дивний, чарівний куточок землі. Мово, струмочки в ріку об'єднай, дужим потоком течи серед квіт. І на землі зазвучи, заспівай, щоб прислухався до тебе весь світ. Я із калини сопілку зроблю, щоб розбудити ранкову зорю. Мову свою я всім серцем люблю, нею співаю я і говорю. Мовою рідною славлю я день, працю і хліб, що лежить на столі. Скільки звучить українських пісень в різних куточках святої землі. Мову, прекрасна моя, не мовчи, не загубись поміж іншими ти, а соловейком весняно звучи, сміло, крилато у світі лети. Сил набирайся і гордо злітай, благословляю тебе на політ. Мово чарівна, звучи і співай, щоб прислухався до тебе весь світ.